Чорний дим затягнув надвечір район автовокзалу. Близько 17-ї години біля тролейбусного депо, що по вулиці Дніпропетровське шосе, загорівся склад побутових матеріалів. Я йшов до того вокзалу, то пожежна поїхала в цьому напрямку. Я ближче підхожу, я тут в сусідньому домі живу, то смотрю дим, ну небольшой такий був. Все, а потім все більше і більше вітром почало наганяти. Це якісь склади там будь-матеріалів. Це ж не вибухи, це шифер. Зривається. Там склад строительних матеріалів, це Будмакс, строительний супермаркет. Там і хімія горить у них, і ще що. Як з'ясувалося, займання побутове. Про це повідомив начальник військової адміністрації Кривого Рогу. Без паніки. В районі автовокзалу пожежа на складі будівельних матеріалів. ДСНС гасить. Ситуація під контролем. Зайнялося на площі 500 квадратних метрів. На місце виїхали рятувальники, працювали декілька бригад. О 17:06 на службу порятунку надійшло повідомлення про пожежу в районі автовокзалу за адресою вулиця Дніпропетровське шосе. На місце було направлено 4 пожежно-рятувальні підрозділи. По прибуттю було встановлено, що площа пожежі складає 450 метрів квадратних. Загорівся склад будівельних матеріалів. Зараз пожежу ліквідують та будуть надано ймовірні причини пожежі. Постраждалих, загиблих немає. Надія Шевченко, Микита Шевченко, Олег Каплій. Цей день.